з приводу рішення Міжнародного валютного фонду і сьогоднішніх заяв Російської Федерації. Міжнародний валютний фонд змінив свою політику, і ця політика стосується не тільки України, ця політика стосується будь-яких відносин Міжнародного валютного фонду з іншими країнами. Відповідно до цієї політики, в тому випадку, якщо Росія і надалі буде відмовлятись реструктуризовувати борг на тих самих умовах, на яких реструктуризували інші кредитори, то це не є перешкодою для Міжнародного валютного фонду щодо продовження програми співпраці з Україною, в тому числі. Наша позиція була і залишається незмінною. Ми запропонували всім міжнародним кредиторам провести реструктуризацію. Всі адекватні міжнародні кредитори прийняли пропозицію України. Наша пропозиція до інших, які не прийняли наш план реструктуризації, залишається на столі. Вкотре підкреслюю, що Росія не може і не отримає інших умов реструктуризації, ніж отримали інші кредитори. Тому, якщо Росія готова прийняти умови реструктуризації, будь ласка. Якщо Росія подає в суд на Україну, ми готові судитись з Росією. Ми в повному озброєнні. Також сьогодні Російська Федерація прийняла рішення щодо фактично відмови від виконання рішень Європейського суду з прав людини. Таке рішення має чітку мотивацію. Україна подала декілька позовів проти Російської Федерації до Європейського суду з прав людини за незаконну анексію Криму і на відшкодування трильйонних збитків від незаконної анексії Криму. Російська Федерація усвідомлює про те, що вона програє цей суд. Але це не зупинить нас від виконання судового рішення Європейського суду з прав людини в інших юрисдикціях і в інших країнах.